어디냐? Шановні земляки, сьогодні у нашому місті знову скорботний день. Сьогодні громада міста прощається із воїном-захисником, нашим земляком, який ціною власного життя став на шляху російської орди, щоб зупинити її. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за рідну землю. Вони не дожили до перемоги, але наближали її на полі бою. Співак Максим Сергійович служив солдатом, стрільцем, помічником гранатометника 2-го гранатометного відділення взводу вогневої підтримки, роти вогневої підтримки військової частини Збройних сил України. 30 червня 2023 року у районі населеного пункту Макарівка Волноваського району Донецької області під час виконання обов'язків військової служби в зоні ведення активних бойових дій загинув внаслідок мінометного обстрілу. Вшануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Максима Сергійовича. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бадюрко від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Максим Сергійович – нецінна брат. Ми повинні пам'ятати його подвиг, навчати наших дітей, щоб наші наступні покоління знали, якою ціною ми виборювали нашу українську. Слава Україні! Героям слава! Дорога родина! Шановні земляни, велике горе прийшло в наше місто. Вчергове ми зібралися із сумної нагоди, щоб віддати слова глибокої шани, поваги нашому герою, нашому захиснику, який залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Матуся втратила сина, донька втратила батька. Рідні, друзі, багато втратила вся наша Смілянщина і вся Україна втрачає, коли ми ховаємо наших героїв. Немає слів для втіхи родини, близьких, близького. Від імені міського голови Сергія Нанка, всієї Смілянської громади висловлює найщиріші співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково виконана. Слава Україні! Героям слава! До молитви запрошується священнослужитель нашого міста.
Але ми, прощаючи з кожною покійною людиною, кажемо, прийдіть у стані починок і дайте братську чину, дякуючи Богу. Чому ми Богові дякуємо за смерть людини? Адже тіло руйнується і лягає в землю. Сьогодні ми проводжаємо людину молоду, сповнену енергією і сил, котра би мала ще жити і жити, і залишає смутку сьогодні сім'ю і родину, друзів, знайомих, товаришів по службі, товаришів по фронті, залишає після себе, здавалось би, зовсім небагато, і проходять роки, і не зникаємо з поверхні землі. Господь відпускає своє творіння. Ми бачимо сьогодні війну жахливо і жорстоко, незбагненно, і до кінця ми не можемо, так би мовити, розуміти, що буде в майбутньому. Але війна викошує людей, війна руйнує, жорстокий ворог напав на нас. Так ми захищаємося, так ми намагаємо, але ми в цьому захисті маємо ставати кращими, духовнішими, добрішими. Ми повинні не тільки в даний період часу, те, що ми можемо робити, ми це робимо в міру сил і можливості, в різний спосіб. Але частина з нас по дорозі до цієї війни розпочається життя. Вона викошує молодих, перспективних людей. Ми дуже бачимо, багато кому загинуло добровольців, багато гине тих людей, які є покрасою будь-якого суспільства, без цих людей суспільство не буде повноцінне. І горе нам, українцям, коли замість тих людей, які підуть, котрі загинуть, наше суспільство буде наповнене такими щирими посередніми особистощами, котрі в майбутньому це суспільство не можуть духовно підняти. Отже, ви, котрі маєте дітей, молодих, підлітків, людей, старайтеся, щоб ці люди замість тих людей, котрих ми сьогодні втрачаємо, ставали кращими, щоб вони в цьому суспільстві змогли перемогти оте зло, яке воно є. Корупція, ця цинізм, оце бажання вижити за будь-яких обставин, оце руйнує довколишній світ. Ми сьогодні проводжаємо молоду відносну людину, та, котра залишила після себе доньку, котра залишає, на жаль, після себе маму згорьовану. Ми пам'ятаємо і знаємо з досвіду, що приходить час. Він заштопає рани, зарубцюється серденько. Так буде згадка про людину, котра пішла. А так буде навертатися сльозина, коли будемо згадувати покійного Максима. Принаймні, рідні, ближні друзі та знайомі, котрі його знали, але людина йде. Отже, ми сьогодні віддаємо йому останню шану і почесті. Амінь. Вічна пам'ять. Спочинемо. Слава Ісусу Христу і слава Україні. Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим земляком Максимом Сергійовичем Стволовим.